Визирська територіальна громада продовжує приймати внутрішньо переміщених осіб, які були вимушені оставити свої домівки та покинути рідний край через бойові дії. Усім, хто приїхав до громади, надаються відповідні соціальні послуги. А головне, цих людей прихистили та забезпечили всім необхідним. Географія переселенців стрімко розширюється, розповідають очільник Визирської сільради Валерій Стоїлакі та директорка Центру надання соціальних послуг Людмила Хараїм. Они приехали у нас в основном из Миколаевской области, из Херсона, с Донецка, с Луганска, с Киева есть, с Харькова есть. Да, это люди, которые приезжают, мы им тут предоставляем жилье, стараемся всех поселить у дома. У нас налагоджена ця робота. Люди, які опинилися в обставинах як переселенці, вони приходять до сільської ради, звертаються у відділ соцзахисту населення. Вони пишуть, заповнюють потрібні документи. Так як ви розумієте, бойові дії, люди в чому приїхали, там то і мають. Дійсно їм потрібно і продукти харчування, і якісь там гігієнічні засоби, одяг. Ми стараємося, якщо не приїдуть, якщо є якісь продукти, може поможемо і продуктами, поможемо і сам діткам. Навіть наші всі люди, які були, ми зробили кліч на Ленкіна і принесли дітські одежди, там різні, щоб можна було діти, тому що вони все так, коли случилося, вони побистенько все збирали, речі збросили, документи взяли, всі уїжджали, тому що на збори і на вибирання то, що потрібно взяти, сьогодні було часу. Синочки Євген та Кирил – ось все, що вивезла до Визирської громади Вікторія Гриценка, жителька Снігурівського району Миколаївської області. Дома зараз дуже небезпечно, розповідає вона. Залишилися знайомі, там небагато людей залишилось, але є. Дядько залишився, там бабуся двоюрідна там теж залишилась. Розповідають, що чутно бомблять їх опять ночами. Каже, то вилізуть з погріба, опять ховаються вже. Так. Обстановка якби не міняється. Спочатку були в дитячому садку, тут нас там добре прийняли, проживали там десь 3 неділі, ось так. А потім вирішили, переїхати в такий більш будинок уже сюди. Нам тут предложили сюди можна, то ми вирішили сюди поки. Психологічний стан тих, хто зміг виїхати з-під обстрілів, дуже важкий. Для Аліни, жительки Снігурівського району Миколаївської області, знаходитись далеко від родини дуже тяжко. Там батьки в мене залишилися, дідусь, бабуся. Там зараз дуже нелегко. Як вас зустріли у Визирській громаді? Чим допомогли? Ой, нас зустріли дуже гарно. Допомогли всім, чим можна, продуктами, харчування, житло. Нам все предоставили. Ми дуже дякуємо, тому що нам дійсно було нікуди йти. Ми з дітьми бігли, в чому довелося. Важко втриматися від сліз співпереживання, каже начальник служби у справах дітей Визирської сільради Надія Бритченко. Коли чуєш такі історії про людські долі. Психологічний стан і матерів, і дітей дуже важкий. В зв'язку з тими подіями, які зараз відбуваються. Ми дуже вдячні тим людям, які надають допомогу, як моральну, матеріальну, які приютили людей у себе. 30% серед приїжджих – це є діти. З вірою у Збройні Сили України та надією на перемогу, так у Визирській громаді проходить кожен день. Про роботу з внутрішньо переміщеними особами, яка триває, розповідають очільник Визирської сільради Валерій Стоїлакі та директорка Центру надання соціальних послуг Людмила Хараїм. Вони поки знаходяться у нас по сьогоднішній день, вони тільки говорять велике спасибо за теплий прийом, за тишину і так далі. Я думаю, що скоро это дело все закончится. Они все хотят поехать домой, потому что они приехали кто с города, в основном приехали все из деревень. Да, у них есть там свое хозяйство, они переживают, они хотят домой. Дуже велика подяка нашим громадянам, нашим працівникам сільської ради і дитячого садочка, школи, нашому наставнику Моцю Борису, він дуже нам допомагає, благодійний фонд Ставніцера. Громада дуже така, знаєте, вона згрупована, згуртована, вона дружня, і тільки сказали зразу, на другий день же ж почали зносити її речі потрібного розміру, якісь продукти харчування, і я їм дуже вдячна, що вони йдуть на зустріч і співчувають цим людям.